Закрийте, будь ласка, двері.
Недавно був прийнятий закон про житлово-комунальні послуги, де написано, що всі послуги надаються згідно Давайте ми сразу знімемо це питання, а я не хочу ставити лічильник. Рано чи пізно його поставить, прийдеться всім. Не хочу, а не можу. Що значить не можу? Лічильник коштує 120 гривень. Якщо ви знайшли тисячі для того, щоб проложити трубу до свого боку, то 120 гривень на лічильник знайти можна. Щось було б бажано. Людина пенсію не поставить. Отримує тих людей патентів, може поставити тому постій. Але лічильник має бути у всіх. А вода в ямах нічого. У нас більша половина людей стоїть просто. Уровень води. Вода не зведена. Що ти вода. Для того, щоб він. Якщо ви поставите лічильник у яму, він через два роки стукне. Смотря який лічильник. Хай немає. Вибирайте самі собі лічильник. Мені без разу. Де у вас буде стояти цей лічильник? Але те, що вода має обліковуватися, це однозначно. А це виходить у нас як держава, як рейдер, так? Да? Прийшли, забрали і все. Це, це рейдер виходить. Кого забрали? Ну, от у нас батьків, водогін, батьків. Держава прийшла і забрала. Документи на башню, ви мені покажете. А башні є документи? А у вас є документи? Ну, немає питань. Вони свою пробухали башню. Да, пробухали. Башня ваша, скважена ваша. Ні, скважена. Заберіть скважену, другим я заберу. І бачу тут не можу. Скважена громади. Запомніть раз і на да. Надра принадлежать народу. Є таке в Конституції записано. Рада через депутатів. Так, не знаю, не знаю. В Конституції записано, що надра принадлежать народу. І не платити ніякої заводу, ніхто не платить. Люди за газ не платять. Бо воно треба, то ми ще заводу їм платити. Платити за подачу води. Не треба мені подачу води. Хай куплять бабу, хай куплять той, і будемо платити. Хай навіть гроші людям. Я не бачу. Підожди. Давайте не зробити гвалт оцей. Тарас, я прошу, Кухаров. А що? Хто? Ні. Угрожають мені. Підожди. Маємо те, що маємо. Давайте виходити із здравого смисла. Давайте не перетворювати оце все на балаган. І за те, що ми покричимо і підемо, нічого не вирішиться. Давайте здраво розуміємо. Того, що було, уже не буде. Ну і що? Що ти вимагаєш? Я не те, що я за тих чи за тих. Давайте здраво розуміємо, що був якийсь результат. Тільки не перетворюйте це все в балаган. І ви не перетворюйте його в балаган. Не треба мені цей балаган. Я виявився хазяїнин, а чи що? Ні, не підожди. Ніхто копійки не може, а тепер вона хоче зробити. Хай людина приможить конструктивний якийсь мерт. Я ж вас не чую зібрав. Це все балакає. Якщо ви хочете, світло перейти. А нас і до байків там може. Тоді ми робимо так, що ви самі за все. Підождіть одну хвилину. Вибачте, ще раз доброго дня. Я послухав вас, сядьте, присядьте, будете розказувати. Ні, ні. А хто так? Давайте почнемо з того. Ви член громади? Да, полтавської. Полтавської, да. Але не місцевої. І ми знаємо, як ви вмієте виступати. Одну хвилину. Ні, не надо. Ні, ні. Підожди. Так приставте на час. Тут щас рішається. Проблеми оцієї громади, якою ви не являєте. Шановна громада, вибачте, я не буду з нею споритися. Я хотів би вам нагадати. Ви спочатку я помічник народного депутата Верховної Ради. Якого депутата? Добротом. Я хотів би вам нагадати. Я не знаю, хто дивився інтернет-сесію, яка відбулася остання. Дивились? Я тоді задав питання, на яке ваш голова відповів за пломбом. Яке навантаження несе нафтова компанія соціальна? Ніякого. Вони повинні, надра належать народу, Іванович правильно сказав, як вода, нафта, газ, все це ваше. І вони повинні нести соціальне навантаження, і вони, мабуть, несуть. Я не буду стверджувати, хто отримує. Голова, голова районної ради, області, Череха, я не знаю, хто отримує, але вони отримують. А ви повинні, ваша громада повинна отримувати, і вони повинні платити соціальне навантаження. Башню,
трупи, тому що вони добувають ваші надра. Це я вам кажу, не те, що я собі щось у вас, це ваші, і вам вона належить. Вас дурять. На сесії ви, кажете, обирали депутатів. Я подивився на ваших депутатів. Це більшість, яка голосує, як скаже голова. Так не повинно бути. Ви зібрались тут, тому що вас це не влаштовує. Ви розумієте це чи ні? Ми вже півгоду тут собираємося. Не перебувайте мене, будь ласка. Ні, ви перебувайте. Та заткніся ти, раді Бога, хай вислухає. А я хочу, ти що є? Це чоловік уже виступав, як приїжджав і представляв депутата. Мені саме інтересніше було, що він приїхав і представляє депутата. Я задала йому питання. Кажу, що в нас проблеми з тим і з тим, а він мені каже, у вас нема соціка, ми вас відкриємо. Ви навіть не ознайомилися з проблемами громади, а приїхали і щось розказували, що ви нам щось зробили. Так що не треба розказувати. Ви просили, щоб зняли оцей цирк, можна сказати. Так, я вам збори. З району ніхто не приїхав. На другі збори приглашала. Де той лекар наш народний депутат? Я його не бачу. Ні разу я його не бачила. Я запрошувала другий раз. Я людей запросила на сесію, люди приїхали. Зараз я їх запросила на сьогодні. Люди приїхали. І я дуже вдячна, що ви нормально не рухали. Приїхали і знають, як усе проходить. Але не вмішується поки що. Я вам кажу вихід з положення, який є. Соціальне навантаження на нафтову компанію, там 10 засосів, які качають вашу нафту. Кому вони сплачують ці гроші? Чому у вас немає ні дорог, ні садиків, ні забору в школі? Чому у вас цього немає? Поясніть, чому холодний клуб тут? Поясніть мені цього, чого? Кого отримали? Ви об'єдналися? Ви об'єдналися? Я ще раз кажу, тоді на сесії я спитав у голови, яке соціальне навантаження несе нафтова компанія? Ніякого! Ніякого! А кому вони сплачують ті кошти? Ребята, ви знаєте, що ви кричите, ви розумієте мене. Оце голова, такі ж самі яйця, як мою проти ту голову. Я в землю зайшов з сусурами. Так? У них там шалманчик є збоку, де вони всі, це саме. Бо там сидить вже землеупорядник і наш директор комунгосту. Ви нам скажіть, хай цей директор комунгосту отчитається, що він за цей год, кроме печаті, що носить в карманах, що він зробив в комунгосту. Та він зробив, понімаєте? А ви там нічого не змінили. Бардам там сільське, так він і є. А ви послухайте, ще пушки. Ще 150 год народ. Каже, возьте збірний народ. Вас не раз буде честь і крізь. Вам ярмо і біч, оце і все. Вони не будуть так розказати. Я вам кажу, що приходьте на сесію, будь ласка, як вона відбувається. Тому що вони дерибанять, як мені вчителя, депутати ваші кажуть, ну що ви підняли два, тут треба тихенько. Так в тиші якраз вони ділять ваші гроші, ваші дороги, садики і все, що відбувається. І воно. Оце ви розказуєте. А що народ робити? Ось застав змусити його нафтову компанію, хай складає соціальну угоду. На ті, щоб гроші якраз були. Це його право. Він повинен це робити. А якщо вони сплачують комусь в область або в його наборники, це ви повинні контролювати це. Ви громада. Ви оце слухали, де якісь документи, де сюди? Що так вас згадують, де що? Які документи, які докази у вас є? Які докази? Соціальну угоду відправляйте, хай понеділка їде, зустрічається з керівником нафтової компанії і заключає соціальну угоду. Ви скажіть, а вас на світ є? У мене на світ є. Є. Завод є? Є. Так, а що ви тут без заводу? Навіщо ви це питаєте? Який заводу? Я не чую. А я про що ви думав? А ви? Що?
людей на техніку послухати. Я перевірив потім документи. Коли ви бігли в перехепленні 123 чоловіки проголосували за Трояна. Так же? Так. 91 проголосували за Мазана. Троян залишає Мазана на посаді. А вони видають підробні документи. 40-ва Валентина Григоровна і Мазана. Зараз от я привіт, ось, щоб бачили всі, я можу показати, порушена кримінальна справа. Порушена кримінальна справа, ви розумієте? Я не знаю, що це. У мене турботи немає. І Мазда стояв перед усіма, тільки було людей. Сказав, що вода буде. Казав чи не казав? Казав. Але нуль-дрив. Коли асфальт, ви їздите, у вас теж є машина, їздите по дорозі, коли асфальт ложиться в калюжі прямо, такого не може бути. Я стукаю, ну я стукаю тихо, тому ніхто не хоче мене підтримувати. Ніхто. А він був за мною на сесії, він за мною був на сесії, а батька не бачила. Так, а ти чого на сесії, він не бачив, що за люди можуть підійти, так що ти Давайте слухати голову. Так, хай
ще хто хоче що сказати, щоб я хоче, щоб мене не перебивали. Ми прийшли всі заводи. Ще хто хоче що сказати, щоб потім мене не перебивали. Що, дякую, тепер давайте буду дякувати. Коротко справочка про соціальні угоди. Соціальна угода укладається з інвестором, який хоче щось побудувати, капітальне будівництво на цій території. Чути? Спочатку про соціальні угоди, щоб потім відпало це питання. Соціальна угода, про так названня соціальне навантаження, можна покласти на підприємство, яке щось хоче тут нове побудувати. Нове! Тобто якийсь будинок, якесь підприємство. І по закону можна до 10% вартості будівництва цього з нього стягти на соціальні програми. Оце і все. Скажіть мені, тут щось хтось нове будує? Ні. То про які соціальні навантаження тут розказують вам? Люди просто скажуть, ми платимо податки по закону і все, яке соціальне навантаження? Це не коли ти виборця там перед виборами розказують, і цю лапшу на уші вішать, а не тут. Тепер так. Ми зібралися по воді. Давайте не розпорошувати нашу час і увагу на інші проблеми. З ними будемо збиратись пізніше. Добре. Мені, я вже пояснював в приватних зустрічах. Мені байдуже, якщо ви б самі вирішили створити свої кооперативи раді Бога, того, що водопостачання в таких маленьких масштабах, де небагато споживачів, да, воно абсолютно буде збитковим для сільської ради і комунгоспа. От перед тим, як не питання, у мене в старих санжарах директор комунгоза постійно звітується, що він зробив. Але там в комунгоз вливалися нормальні кошти, щоб з нього требувати, що зроблено. Наскільки я знаю, ви у свій комунгоз, депутати попередні, не дуже вливали кошти, то про що звітувати? Ви хочете, щоб з повітря все щось робилося? Та ми за те, на що нас забрали водогін. Питання немає, дивіться тепер. Ситуація. Ви хочете цю башню свій кооператив, не питання. Якщо до цієї башні підключена школа. Мови нема. Мови нема? Ви будете платити за електроенергію за школу? Ні. Ні, не будете. Я не знаю, якщо ви свою башню включили башню, тепер школу розуміють. Питання. Так ви ж там дивіться, що тут таке? Я розібрався. Половина хоче кооператив, половина не хоче. Яка половина не хоче? Не хоче. Яка половина не хоче, покажіть. Питання. Питалися люди, які всі на одній мерті, на маті. Там ми зробили друге рожіне, все робив. Ніхто нам нічого не давав. А тепер ви хочете, що ви нас робили? Я ж у вас гроші не за труби беру, а за воду. За яку воду? Ви хапу не втече. Що ви нам тут впарюєте? Я не впарюю, я кажу, щоб ви оприділили, що ви хочете. Ви хочете, а в кого нема буде, як буде? А в кого нема буде, ви як мати? А те, що було, вже не буде. Давайте думати, як далі. А як? Хай сидять без води. Такі не ходіть і не розказуйте, що в нас води немає. Подождіть, ви нічого міняти не хочете, і сидите без води. Так а що ви хочете від нашої башні? Я хочу, щоб ви приділились, як ви будете далі жити. Що значить ваша башня? На башню можете забрати собі, зараз без башені системи, а люди люди качають воду і літають. Поставте свою. Зачем ставить? Я питаю, у вас є на неї документи. Документи є на вас. У вас є. У нас у вас немає, і у нас немає. То давайте їх робити. Та ви ж ваші бюджети не мали давати робити документи. Мене так зайнято до цієї башні, хто ще підключений із соціальних об'єктів. Усе. Усе. А звідки у вас башня? Скажіть. Купили до нашої башні. За свої гроші. Без батька не жили. А де труби ми купляли? Де все ми купляли? Анатолій Георгійович, башня сільської ради, розказують, ці люди знають, бо вони кричать. Башня сільської ради раніше
її спиляли. Вона стояла біля пожару. І вона стояла в 90-му році, коли я бігав на біжі з села. Був такий Лариса Батькові, Сидоренко, часто небесне. Він тоді проводив воду для населення за їхні кошти. Купили башту, купили цю магістраль. Кого купили? Вийшла з ладу. Але в зв'язку з тим, що вона не пішла ремонту, бо товщина від цього була 5 мм. Це заводська була башня. І тоді сесія списала її. В зв'язку з тим, що вона знаходилась в аварійному стані, під'їзд до лікарні колишньої амбулаторії. Дітки в школу йдуть, люди йдуть до лікарні. Значить, це було прийнято рішення, її спиляли, здали на металобрухт, кошти поступили в бюджет. Це все перевіряли відповідні служби. Від СБУ, прокуратури та далі. Але я коли у 98-му році обрали мене на посаду сільського голови, вже була нова, хоч вже було підключено, закольцовано. Ця башня не пенсіонна, тому що від її включили, тому що не текла вода. Там десь і фотографії є в людей, де так висіли в Бурулі і висіли вода. І це не примінювано було закольцовано. Це ліда Георгіна Сопко домовлялася тоді з покійним Василем Микитовичем, Царство Небесне, з Вернуном Анатолієм Михайловичем, які велика волосіті проводили Царство Небесне. Як вони домовлялися, на яких умовах? Я не знаю цього. Не знаю. За людські кошти все було поставлено. Але коли наша скважина належить, у вулиці тепер Клименка будувалася за кошти колгоспу імені Енгельса. В 1985 році відповідні документи знаходяться в сільській раді. Я всі передав Віталію Володимировичу. Отака там книжка, проєкт на світ. Але виходить, на сьогоднішній день скважині років. Вже, дякувати Богу, гарантію давали на 25 років. І ми не знаємо, скільки це буде ще скважина контролювати, та що по яку вулиці перебувати. Але до цього часу водонапірну вежу сільська рада, коли приїжджала в ГРУ і відповідні прокуратури, СБУ і так далі, коли перевірялося все, водонапірна вежа фарбувалася за кошти сільського бюджету, два рази очищалася за кошти сільського бюджету, насоси придбавалися, ремонтувалися, все це приймало рішення за кошти сільського бюджету, а люди допомагали. І в них були насоси. Ось тут електрик стоїть, Леонід Володимирович Конашенко, який завжди, бо не було електрика. Він чоловік завжди. У колгоспі була, так ідея, бо я в колгоспі. У колгоспі, так ні. Я правду кажу, шановні, я не знаю. Але Леонід Володимирович, скажіть, будь ласка, тут. Які виникали тоді проблемні питання? Все вирішувалося. Все права дозволу на спецводу користування брала сільська рада. Але сільська рада передала депутати в оренду Нестеренко Сергію Олександровичу на період скликання ради без права приватизації в оренду. Я правду кажу, і це питання все вирішувалося. Не було такого. Скажіть, що було? Скажіть, що коли не було води? Ну не було, може, 1,8 не було, поки приміняли насоси і так далі. Ми всі знаємо. А те, що поливалося, це ніхто не той. Ми всі самі всі знаєте, але ніхто не хоче наживати ворогів. Ну це другий вопрос. Я вам дав, хто ще які питання, я дав відповідь на питання, якщо хоче, я щось не впустив. Питання транспорту. Оренду давали на період скликання ради. На 5 років обрали мене на 5 років. Я дозволив заключив договір на 5 років. Він поїхав, як ви його приватний підприємець. Він поїхав, заключив договір. Поставив Венеру для того, щоб знаходитися за енергоносії. Все вирішували. Збирали гроші, відносили електроенергію, що насос продаває.
все платили. Ні, це лінію, це їхні видані. Але свекловина належить громаді. Будинки належать громаді. І намра належать громаді. Дякую за увагу, що пробачення може кошти за те, що вам дякую. Я розумію, що вам тільки труби належать. Які аграшня? Хто те, що вони, а те, що ви робили? Як вони їм належать? Я предлагаю, якщо вам хоче її оростуйте. Так не оцінюють його, вертають там гроші. І, пожалуйста, купуйте його, тоді буде вам потрібно. Хто вам сказав, що хтось хоче у вас її забрати? Та так як ви приїхали на грамоти, де буде грамоти? Я сільської ради, це убиточно. Забирайте пользу. Ну все. Чому питання? Оформте тільки це нормально. А ми будемо це нормально. Ми свої проблеми рішали. Питання, до цієї башні, кроме вас, ще хтось підключити? Я усе село. Вони попросились підключити. Правильно, тепер як підключити? Та ми відріжемо в школу, тепер відріжемо. Від чого? Від наших труб. Від наших труб. Від цієї башні. Від цієї башні. Ну що, відріжемо, від лікарню відріжемо, школу відріжемо. Від школу відріжемо труб. І ви ставте башні, пожалуйста, беріть воду собі. Якщо ми не дійдемо до якогось нормального рішення, то у нас не буде ніяких іншого виходу. Просто ми башню нашу струбами відрізаємо. Башню струбами від свердловини відрізаємо. Свердловина буде качати воду на школу і на решту. Де наша рівність і справедливість, коли всі платять по-різному? Так ніяк з'їсти з готові. Далі що? Зобереться! Школа і майонка ставиться, як ти хочеш. Варто, ви тиждень не можете купити в нас. Два тижні. Ми башню купили, а ви забрали в нас. Та ніхто у вас іще поки не забрали. Та вже буде перед вами такі. Ви нашої башні будуть? Те, що було перед тобою, я його не поміняю. Уточнимо. Уточнимо, де їх дуже. Дозвольте. Шановна громада. Ось ні двері сирії, дайте відео. Я вам дуже невідома. Свердловина, яка побудована в 2008 році по вулиці Квітковій біля Руя Вадима Олександровича, побудована за кошти співфінансування сільської ради 30 тисяч і співфінансування району 100 тисяч. І плюс допомога інвесторів. То агрофірми «Ашиця» і до елеватор «Чиста Криниця». Далі. І добавте, Микола Григорович, що з цієї башні п'ють воду тільки 145 чоловік, наприклад. Ну, то так я докажу. Значить, було прийнято рішення сесії виконкому для того, щоб закульцувати. В разі виходить свердловина по вулиці Клименка, залишається школа, дитяче садок, амбулаторія і частина села, більша частина села, залишається чистої води. Для цього прийнято вже закульцована вона. Але на сьогоднішній день краник, мабуть, закритий. Я не знаю, я голова кооперативу, я не знаю, які там стане. Прокладений був водогін 1269 метрів за кошти бюджету і спонсорської допомоги. Люди не платили за це копійки, тільки платили за те, коли вони до своїх власних садів підводили воду. О, таке я уточнення просто.
Водонапільна вежа теж побудована, привезена і побудована спонсорська система, вже районний і співфінансування. Я не знаю, чи на сьогоднішній день є та система. Тоді запропонував Юрій Анатолійович Лебедин, голова, екс-голова Новосахарної ради, що 30% громада шукає таких коштів. Знайшли ми 30 тисяч, значить 100 тисяч виділили. Знайшли ми 50, тоді не було таких коштів. Ми через що вирішили подати об'єкти. І щоб заглавилися. Все це прийнято закону, це перевіряли. Так що я дякую за увагу, прошу пробачення, якщо щось не сказав. А я продовжую, бо я... Так, все, дайте мені сказати, люди. Ні, не дощі, шану. Знаєте, що я вам скажу, що не речі. Ви не можете... Радіоактивна, значить, незаконно все було проведено, це перевірялося. Структура візійного управління, Служба безпеки України, прокуратура, тепер поліція, міліція. Все це перевірялося. Віталій Іванович, я обманюю? Ні. І довідка, яка надана була, що радіоактивна вежа, хоч радіоактивна вежа, не радіоактивна, а це все як довідка робота була. Так що, люди добрі, я не міг взяти дозволу на наступне користування. Я не міг взяти дозволу. Через що не міг взяти? Тому що інформація пішла в інтернет. В інтернет пішла інформація. Ти мені кажеш, що за те, що я будував. Та не я. Я сьогодні будував. Ну, ви. Громада будувала. Хоч і вартова політика на притягнули до відповідальності. Притягнули мене відповідальність. А 242 стаття Кримінального кодексу України, частина друга. Це обтяжуюча частина. Це за те мене притягнули, що я подав їм воду питну. Без дозволу я спеціально воно користування. Я не був покарання, нікому не бажаю. Нікому не бажаю. Прошу вибачення, коли що буде зайшло. Ні, вона просто вежа, як перевіряли. Вона радіоактивна. Нема питань. Казав Мадан, тільки мені на третій. Забери вежу гріш на металову, а поставив на тут мусан. Віталій Іванович. Зараз я вам розказую, якщо ви, дай Бог. Хочу сказати, що ці люди привезли всього радіоактивну вежу. Мене питання, і до цієї общої на Клименка. Скільки від неї ідеї? Давайте я вам розповім. Значить, у нас мінялися, значить, у 1990 році ми за свої гроші з ініціативи вже покойних царство небесним людей провели за свої кошти. Купили башню, купили все, провели за свої кошти. Розказували. Ні, ви дослухайте. Ви скажіть, що ви хочете? Що ми хочемо? А те, що було? Нас розділили, а тепер слухайте. Нас розділили. Ми слухаємо, що ви хочете. А ми хочемо теж, щоб починка була. Та зроби! Хто хоче? Я кажу, що ми хочемо. Значить, у 2000 нас поділили людей. То люди сільрадівські, а то невідомо чиї. Коли в 2011 році ми за свої кошти знову купили труби, бо лінія ламалася часто. Хлопцям нашим набридло стоять у багнюці. І ми звернулися в сільську раду. Ми купили труби, все, звернулися. Поможіть нам технікою. Нам сказали, ні, то кооперативне. Сам. Ми знову наняли трактор, заплатили за нього гроші, поміняли всю лінію. У нас із 2011 року жодної поломочки немає. Бо лінія зроблена по умову. І вдруг у 2015 році без рішення, і ще скажу, платили на цій башні, в цій башні. Свердловина качає, скільки сільрадівську спиляли, та, що була на балансі, підключилися до цієї башні, яку ставив наш кооператив у 1990 році.
Ну, в зв'язку з тим, що люди померли, документи десь ділись. Ми почали встановлювати документи. Ми їх відновили, але нам їх виконком не затверджує. Бо вони кажуть, що це. Користувалися з 99-го року. Усе село пило воду, і ніхто не заморачувався. Чия башня, хто її ремонтує, скільки льоня ходив безплатно, йому ніхто й копійки не платив. Ішли наші хлопці всі, витягували той насос. Ми не считали, що то наше, то ваше. Але далі платили на цій всій башні. Користувалося водою на момент, на 2015 рік, Лариса, я не дасть мені збрехати, 504 чоловіка. Там 145, а в нас було 500-504, коли більше, коли менше. Так, Лариса? Так. Як ми оплачували? Ми платили за надра, нас ділили порівно, скільки лічильників немає, тарифів немає, нам отдали свято на 2000, розділили на 504 чоловіка. Кожний касир, нас їх 5 було, дали 5 чи 4, 5. Кожний касир зібрав гроші, заплатив банк на рахунок від сільської ради, якоби це, бо сільська рада заключала договір з РЕСом. За надрами взагалі віддавали бухгалтеру, вона сама платила, але це сплачували люди. Школа, Микола Гроч не дасть брехати, дитячий садочок, лікарня, аптека, сільська рада. Ніхто в той момент ні копійки не платив. Все платили оті 504, не оті 145, а оті 504. І це було до того часу, поки Круни перевірило, так? І заставили сплатити їх. І куди гроші пішли? У бюджет пішли, але це гроші людські. Тоді, значить, дивіться, тим проклали, тим помогли, все за бюджетні кошти. Хоча ми теж такі самі члени, це громада, нам ніхто і копійки не поміг. Далі, значить, це так само велика вулиця йшла. Ви питаєте, скільки літок? Я вам розказую. Наша ветка йде чисто, чисто, чисто наша. Іде? Ви за свої гроші? Так, ні, за свої гроші ще й робили велика вулиця. Вони проклали. Вони проклали і поміняли вони. Від лікарні проклали аж до себе, а вже потім у їхню лінію без їхньої згоди врізалася школа, жардін, косметик і всі прочі. Без згоди, хоча це люди плали, знову ж таки, за свої кошти. Сільрада не допомагала би чесно кошти. Є ветка Балабан, плав, Царство Небесне, Лариса Ваша, так? Да? Ветка. І до церкви ветка. Оце і все. Більш... Ні, вони не наші. Вони не ваші? А, ну, значить, оце одна йде ветка наша, сюди на центр і це. Що ми хочемо? Значить, в 2015 році, без обговорення, це не ваша вина, наприклад, я вам вину не ставлю. Це винуваті ті, хто тоді, наші депутати, дружно проголосували, створили комунальне підприємство. Нікому нічого не сказавши, люди не знали. На той час потреби у створенні комунального підприємства не було. Бо було моє село, Любе Олексій Янко, організація була громадська. Юридична особа. Громадська організація, моє село, юридична особа, яка створювалася для того, щоб покласти воду на Шевченки. Ну ви ж не знаєте, я не прийшов до комітету. І вони мали право, у них, вони мали право. Тільки треба було їм ліцензію взяти. Вони мали право прокладати водогони, постачати питну воду людям, все. Можна було, якщо питання стояло в тому, що стоїть комунгоз для того, щоб отримати ліцензію, то не було проблем. О, на них можна було взяти ліцензію і працювали. Далі, коли ми кинулися, я, наприклад, як касир, я не знала, що створився комунгоз. Я випадково знала. Тоді я кажу сільському голові Вадиму Олександровичу, говорила я, що ви робите? Що ви робите? Люди ж проти будуть. Правильно, нас ніхто не спитав. Усе майно, яке не нам не стоїть на балансі сільської ради, передали в господарське відання комунального підприємства. І коли ми прийшли, а нам кажуть, а то не ваше. То вже комунгоспа. А вам його хто передавав? І от з того моменту в нас пішли распри. Я вже стомилась. Ми півтора року воюємо. Я чесно кажу, люди, я вже стомилася їздити кругом. Стомилася. Але наші, я не знаю, як велика вулиця, але наші люди не відступають. Чому майно, яке створене за наші власні кошти, і башня, і водогін, чого воно передане в комунальне підприємство без згоди людей? Чого по людях потопталися, ви мені скажіть? Чого? І я хочу, щоб ми якось уже це питання рішили. Але знову питання. Ну, Лариса тоді сказала Василіну, ну створили комунгоз, ну давайте вклали гроші, ну хай уже він буде. Так
вибачте, ну що ж це за комунгосп? Вадим Олександрович з 2015 року жодного разу не прозвітував перед громадою. Жодного, жодного. Ми не знаємо, що там робиться. Я вам покажу кучу запросів. Ми хотіли розібратися, в чому там діло. Чого він збитковий? Я покажу, які нам відповіді давав Вадим Олександрович. Я покажу, в мене така тіпа бумажка, я мені набридла, я вже просто втомилась. Ну я секретар у нашому кооперативі і касир. Ну така доля моя. Так от, із бюджету, це бюджет у цього села. Для комунгоспу, дивіться, створений у 2015 році. Із грудня місяця по 1 серпня людина, нічого не роблячи, отримувала заробітну плату. Я відповідаю за свої слова. Бо є довідка, звідки їхні є, який вони робили в лютому місяці. Там написано, що постачання води почалося з 1 серпня 2016 року. Що людина 8 місяців, за що вона отримала заробітну плату? Але і бухгалтер там. Ну бухгалтер там вже ж треба всі. Але слухайте долі. Коли почали постачати воду з 1 серпня 2016 року, у лютому місяці на сесії, я була присутня, нарешті ми видавили, Вадим Олександрович робить звіт на сесії, не доводить до відома людей. І виявляється, що комунальне підприємство мінус 29 тисяч. Мінус. І вони просять у сільській раді з бюджету на комунальне підприємство виділяється 25 тисяч. Не брешу я? Не брешу. У листопаді місяці 2016-2015 року із бюджету сільської ради виділено було 7 тисяч на насос комунальному підприємству. Так, Вадим Олександрович? Так, він підтверджує. Далі йде, йдемо далі. 27 тисяч, 25 тисяч, іде далі час, це лютий місяць. У червні місяці опять комунальному підприємству виділяють скільки, Вадим Олександрович? 15 тисяч бюджету. У серпні. На насоси. Я не знаю, на що, але з бюджету вам давали? Ви ж давайте до відома. Підожіть. Те, що ви не платили так, як положено. Так, так, чи підожіть. Вадим Олександрович, давай. Дайте я докажу, а тоді будете суперечити. 25 тисяч, 25, 15, 7. У квітні місяці 10 тисяч дається, 5 на лічильник, ви його встановили? Ні, він ще не встановлений. В квітні місяці виділили. Ви його купили? Купив. І возю у машині. А якби ви поставили лічильник на нашу ветку, може б ми і не бунтували вже. Може б ми тоді дійшли до якогось? Так. Далі. Серпень місяць. Скільки, Вадим Олександрович, з бюджету опять вам виділили грошей? Ось останній раз. І ще 15 тисяч. Так скільки ж тисяч? Так скільки? Щас, підожіть. Не знаю. Але, тихо, Вадим Олександрович. Але. О, перед ким я буду звітуватися? У статуті, Вадим Олександрович, у вашому статуті написано, що ви 4 рази в місяць. У вас статут, ви свій почитайте, я його читав. Не треба. Не перед громадою. Так вам же ж тих, вам же громада, зарплату все платить. Далі кажу, жодного разу цей Вадим Олександрович не прозвітував. Нам виставив він заборгованість 29 тисяч за півроку. При тому, при всьому, що там сплачено. Я покажу всі квитанції. Так, да, ми договір не заключили. Ну для того, щоб не було заборгованості за електроенергію, у нас є рішення зборів. Наші люди постановили платити, бо відріжуть світ. Це в мене всі протоколи є. Ми у грудні місяці збираємо тут своїх людей і велику вулицю. Запрошуємо Вадима Олександровича на збори. Ви прийшов? Ні. Я був і гроші отримав. Він не прийшов, бо він був у відпустці. Я не був. Були ви тоді в Таріщепені. Ми зарані вас повідомили, попросили прийти. Далі. Знову збирається сесія у серпні місяці. Перебої з водою, оте красне село, воно води не получає літом. Ото цівочкою біжить, тому що поливає. Ні, де правда, діти, поливають, кажу. Значить, ми хоч і на Шевченках ви ж нема. Далі, що я хочу ще сказати, підожіть, бо думка пішла. Ага.
На сесії рішають, хто не заключить договір з цим літом, хто не заключить договір, немедленно відключить воду. Що ми робимо? Ми знову збираємо збори. Люди, пробі, давайте щось робити. Так, красне село? Так. І запрошуємо Вадима Олександровича. Вадим Олександрович, ви прийшов? Ні. Не прийшов? Не прийшов? Так, а що ви з нас хочете, коли сільський голова не йде на контакт, комунгосп не йде на контакт? Але башню забрали, водогін забрали, вони вважають, що вони праві. Я стомилась до цих разів. Давайте щось рішити. Те, що ви говорите, Анатолій Григорович, що хай комунгосп, хай кооператив, чи що там, бере ці башні і робить. То вже як люди рішать. Але оцій башні, оця башня, дуже складно. Через те, що у лінію Великої вулиці врізана школа. Там врізаний дитячий садочок. Ви знаєте, що таке постачання води дітям? Що таке санта? А не дай Бог, яка дитинка отравиться і скажуть, що то водичка винувата. Я не знаю, хто ще схоче собі на шию таке взяти. Я б, наприклад, не рискнула. Тому що це постоянні аналізи, треба всі документи. Але комунгос у нас з 2015 року була санітарна зона, її не стало. І не було. Не розказуй, пані Олександрович. Ми самі за свої гроші стовпчики вставили, натягували. І всі стовпчики лежали біля цього підбудушки. І побілені навіть були, ще й білили наші. Так, далі, далі, тихо. Я ще не закінчила, мені вже воно так не було. Тихо, тихо, тихо. Тепер, 6 березня 2017 року на башнях ставлять, на нашій башні ставить аватор цей інтернет. Я не спеціаліст. Але для чого дається санітарна зона? Чи може? Важні ставити інтернет? Можна, так? Да? Того, що мусор. Ага, он що. Тепер ви кажете, що такий нещасний комунгосп не заробляє гроші. Вадим Олександрович, скільки платить аватор на тій башні і на тій башні? Скільки вони за оренду платять? Я не пам'ятаю. Та ви ж директор! Ну як це не платить? Вони скільки використовуються електроенергії і скільки не платять? От, вони платять тільки за електроенергію. Але це комерційна структура, яка заробляє на башні гроші, а вас їх не вистачає. А чого ж ви їх не заробляєте? Вони на кармани тут. Чого ж ви їх не заробляєте? Якщо мені сказали, що ці башні якоби йде перерасчет, бо аватор постачає безплатно інтернет у дитячий садочок, не вірте. У дитячому садочку Юлія Олександрівна Оленівна платить свої в них від лісничества, у школі від лісничества, в лікарні від лісничества. Ніхто до цього інтернету аватор не користується. Може сільська рада. І отам стоїть іще, я не бачила, а потім вже їх побачила, на тій башні, на Квітковій. А хто там користується інтернетом? Які там організації користуються інтернетом? Що аватор не сплачує ні копійки. Рук за оренду. Хто там користується інтернетом? Там немає жодної організації. Так от, люди добрі, давайте не кричати. Давайте якось дійдемо до єдиної думки. Документи в нас, Анатолій Григорович, і на лінію. І на башню є, але виконком нам їх не погоджує. Через те, що вони говорять, що це свердловина тут проблем нема, що це башня, стоїть на балансі сільської ради. Але жодного документа в них немає. В них є документи, я предоставлю, на куча копій. В них є документи на оту башню, яку спиляли. Я не знаю, я не бачу зараз, поки що я не можу нічого запропонувати, який вихід. Але так з людьми теж не можна. Ми вклали свої кошти. Один раз по 4 пенсії люди повкладали, бо це дуже дорого. Наші хлопці стояли в багні, бо ми робили його для себе. І наш кооператив створювався для того, щоб полегшити, щоб знизити собі вартість води. А нам тільки балах 645 чоловік і посадили Вадима Олександровича на шию. Нас же 2,5 тисячі населення, а водою користується 645. І нам його тільки без нашої згоди, тільки балах і посадили на шию. Людмила Сергіївна. Що? Я не маю. Це Анатолій, що я. А як я можу так кооператив рішувати? Це треба сісти. Подивіться. Яка відповідальність? Що це буде? Що? Давайте ми з вами лише не будемо тут кричати цю воду. А поручимо нашому голові з нашим собранням, щоб він визвав прокуратуру. Микола Йосипович, я даю відповідь на ваше запитання. Коли нам 29 тисяч, Вадим Олександрович, вистави.
вивели за 5 місяців, при тому при цьому, що ми кожен місяць платили по 1950, а він нам ще 29 виставив. Ми перше, що зробили тоді на тих зборах, коли він не прийшов, ми написали в прокуратуру. Одвезли в прокуратуру звернення, просимо, поможіть нам. За свої гроші. За свої гроші, з Ларісою поїхали. Просимо, поможіть нам навести порядок. Ви знаєте, що? Одна писулька прийшла, що це не їхня компетенція, друга пішла в екологію, третя пішла у антимонопольний комітет. Антимонопольний комітет приїхав, перевірив у них документи. Да, ми тарифи обговорювали. Ткаченко таку петицію написав. І вони використали те, що ми обговорили. Ми з ними не погодилися і дали відповідь, що порушень немає, тарифи обговорені, затверджені на сесії. Далі, що ми робимо далі? Не чують нас. Написали, що все вирішує громада. Знову нам кажуть, та поїдьте ви у відділ поліції. Пишемо, збираємо збори. Я скажу, мені так уже набридло це все. Пишемо в поліцію в нашому Лос-Анджелесі, відвозимо, просимо перевірити діяльність, бо ми звернулися одну бумажку, другу, третю, а Вадим Олександрович просто від футболу. Він не хоче, він не вважає, що ми люди, що з нами треба розмовляти. Ви повинні платити і все. Так, Вадим Олександрович, так. Ми платимо. Я всі бумажки можу предоставити. Далі, слухайте, ви не дослухали. Ми поїхали в поліцію. Збори, підписи людей. І знову просимо, перевірте, поможіть нам. І знаєте що? Ми 27 грудня відвезли. Ні, 31-го, бо 29-го збори були, а 31-го ми відвезли. І зустрічалися. І зустрічалися з начальником поліції. А буквально у лютому місяці Вадим Олександрович написав звітну. Прошу перевірити законність діяльності цього кооперативу «Роднічок» на території Малопоріщепинської ради. І я, не получаючи за це не копійки, ми ж безплатно робимо, що Носенко, що Льоня, ми за це не получаємо. Я плачу так, як збори рішили, я за кожного члена сім'ї плачу. І я просиділа півдня із слідчим відділу поліції, чи як там воно називається. І я йому предоставила усі платіжки, усі чеки, всі рішення зборів, увесь журнал обліку, я всі бумажки йому предоставила. А тоді ще за свої гроші відсвітила і відвезла йому 80 сторінок. Кожна сторінка рук стоїть. Я потратила свої. Ви думаєте, нам відповідь прийшла? Та нічого. Так що те, що ви кажете, звертайтесь в прокуратуру, то все це говорять, вирішує громада, а громада – це ми з вами. Так от давайте вирішувати так, щоб нікого не обидить, щоб всім було комфортно. Людмила Сергійовна, це питання. Будь ласка, прийдіть слідчого. От у нас є телевидення, правильно? Ви телевидення? Я не розумію. От ми вам громадою просимо, щоб ви цей вопрос, як у нас робить прокуратура, як у нас робить поліція, як у нас робить обласна районна рада, то жульйо. Нам треба воду рішити. Я согласна, Йосифівна. Підождіть. А потім ми давайте напишемо письмо. Нормальну редакцію. Яка захищає, щоб там почитали оце. Луценки, Порошенко. І дали нам ответ. Чого? І тільки воду рішать, все рішать. Оцих жуликів, троянів, вогуїв, посадять. Ну чого? Коли будуть проводити? От Шевченки ждуть, Квіткова жде, що їм дотягнуть. Коли проводитимуть воду? За які кошти будуть прокладати центральну лінію водопроводу? Ні, за сільської ради кошти. За кошти сільської ради. Люди знову ж не вкладатимуть. Вони тільки до себе тягнуть, так? Навірно. А як ви думаєте, отим людям, вони не люди? Я ж не хотів, що їм обідно. Звісно, ми вклали, ми раз вклали, другий раз. Вони екранну башню казали, та ви її не купите. Розібралися, поїхали, купили, наняли машину, привезли кран, наняли кран, щоб його поставити. Обидно, звісно, то що оце не люди, ті, що за свої гроші, то не люди. Ви ж нас ставите не в однакові умови. Квіткова все зробила сільська рада, далі будуть прокладати все сільська рада. А ви, значить, проклали все за свої кошти, ви його утримуєте, ви все, так давайте ще вам і тарифи поставимо. Я не хочу, дивіться,
Що я пропоную? Чи так чути? Да, от якось надо вирішити. Я У мене абсолютно немає бажання з вас стерти великі тарифи, щоб там за чому щось заробити. Я вам ще скажу, що це абсолютно вбиточне предприятие водопроводне. Можу вам тільки порадити, наприклад, як зробили в старих Санжарах. Для того, щоб не піднімати людям тарифи, ми ставили трьохзонний щотчик на одну із закольцьованих башен. Ставили таймери, і вона накачувала себе і сусідню башню вночі, коли тариф у 4 рази дешевший, щоб менше платити за світ. Дай Бог, щоб він тільки той комунхоз за світ збирав гроші, щоб розчитатись за світ. У вашому випадку ви ще проще, якщо у вас є кооператив, як юридична особа, ти бачиш, що є активні люди, було б я пропоную, якби цей кооператив, сільська рада, все, що їй там належить, водогони, вона може віддати вам в концесію. Там, я гривня в допомога по закону, займайтесь. Все, що надано від сільської ради допомога, ми будемо допомагати однозначно. Тому що я в першу чергу зацікавлений, щоб усі були з водою. Ті Шевченки, Квіткова і школа. Всім треба. В першу чергу це соціальна сфера, лікарні, садики, школи. Того, що як тільки немає води в школі, в садіку, одразу всі дзвонять, дітки без харчування, без цього. Розумієте? Якщо ви своїм кооперативом зберете Шевченки і скажете, що люди добрі, скидайтесь грошима, не питання. Ми вже заморили скидати. Так, ми теж проклали. Не сільську раду і не вповнюємося. Нічого. Ставайте, ставайте членами цього кооперативу. Ставайте членами цього кооперативу. Питань немає. Ми свій зробимо кооператив. Нащо нам чужий? Це зовсім друга вулиця, зовсім підмешана. Я вам пояснюю, для чого зробити треба один кооператив. Того, що я бачу це так, що всі системи, всі башні, всі свердловини мають бути закольцьовані. Того, що якщо, не дай Бог, зачисочиться вийде з ладу свердловина, ладно насос швидко купили, поміняли там 2-3 дня, якщо гроші є. А якщо свердловина виходить з ладу, все. Нова 150 тисяч. Це саме дешевше. Ми вступимо в їхній кооператив, конечно. Скажіть мені, будь ласка, я не розумію, як може бути бачення та що у тихотехніки і оця, що на Шевченок, якщо бачення, потім, бути закольцовано. Коли вона стоїть на горі, а ці нанизу, уровень води. Там немає башні. Там свердловина. Там свердловина. Ви казали, що башня тихотехніка, я вам говорю. Свердловина є. Да. Там тоді треба потрібно ставити насос. Насос ставити. Якщо ви закольцюєте, розказую, якщо ви закольцюєте з цієї магістралі, значить насос буде постійно качати. Вода буде бігти через верх. Далі, Іванович, поясню. Питання закольцовки не означає, що вода буде тут. В місцях стики вони ставиться кран. Це закольцовка нужна на аварійний випадок, коли треба перепустити воду з однієї системи в іншу, подати воду в іншу систему, щоб люди були з водою. Коли всі три свердловини працюють, ви їх елементарно трьома краниками розділяєте на три віддільні системи. Ну, тоді ж буде питання, якщо це будуть різні кооперативи, і ви воду з одного кооператива пустите в систему кооператива, де зловить насос або вийшла, не дай Бог, славна свердловина, вони скажуть, а чого ми будемо зі свого кооператива, той кооператив, заважати воду. Для чого треба? Башні, ті, що на горі, і ті, що на горі. Ще раз, що за? У старих Санжарах закольцовані башні, ті, що стоять на горі, три системи. Гора, середина і низ. Середина і низ закольцьовані. Ну так. Ну, просто там гору, якщо закольцювати, то низу, вибачте. Яка плата там? 8 гривень за кут. Скільки? 8 гривень. А що так довго? А з людей? Це в городі на 20 гривень. А в кого нема лічильників 40 гривень? Я хотів подзвонити, я як телефон хотів подзвонити. Так, я забираю, що ти що 8 гривень за куб, це приймалося ще, дай Бог, в 2014 році, коли електроенергія там коштувала гривню. А зараз 2-3. Оце ж ви зараз кажете, а люди є, живуть прямо у нас біля кладовища, в них вже нема води. А згідно санітарних норм у них 300 метрів. Тому я ж кажу, що повинна бути вода.
Там так повинна бути нормальна водопроводна вода. Незалежності, вулиця Незалежності. Тому в мене три склади. І так, Іван, ви так знімаєте. Я вам пояснюю глобально, як я це бачу. Я бачу три стіснування, які між собою закольцовані. Поки вони всі три працюють, вони швидко. Краник нужен тільки в аварійній ситуації, коли не дай Бог нема води в одній системі, можна перепустити систему. Але для цього треба, щоб був один орган керування. Як можна так будувати оту башню, коли там до суддя проведено, Сергіївна, якими трубами люди все кажуть до тебе? До Манька в нас нормальна магістраль. Ні, до Манька, аж до Манька. А от там далі до Никіпурчука є в нього? Ні, там немає. Ну, там вони до індивідуальної. Там труба всього-навсього. Ну, там три сьому. Ну, від Манька перестали. Віталіч, і що, не можна поміняти на нормальну трубу? Ну, це такі питання, знаєте. Так, я такі... У нас одна задача, щоб усі були з водою, правильно? Оце хорошо. Щоб всі пили нормальну воду. Якщо ламається якась вибловина, значить сусідні їм допомагають. Але люди не мають відчути проблем з водою. Все, на 7 років. Давайте ремонтуємо те, що в минулому, це можна, блін, часами розмовляти. Давайте на майбутнє думати. Якщо кооперативу потрібна буде підтримка, не питання, ми його підтримаємо, депутати його підтримаємо. А комунхоз буде робити чи? Комунхоз, я думаю, буде відповідно. А? Буде відповідно. І, будь ласка, Анатолій Григорович, так як ви вже сільський голова, люди наші вимагають, вони зараз мене підтримають, щоб Вадим Олександрович зробив хоча б раз звіт про використання коштів. Бо нам говорять, ви не маєте права, ви не склали. На сесії він це зробить. А люди як про це знають? А люди знають звідси депутатів. Хай приходять люди на сесію. Так, все, до мене питань нема. Вибирайте зараз. Чи розвіть, хто буде розробляти. Так, Анатолій Григорович, у нас так не вийде. Через те, що тут не всі присутні. Я пропоную, у нас є. На кожному Лариса, кожен кооператив знає своїх людей. Лариса знає, хто там наші хазяйки, Людмила Вікторовна, я, Лариса знає, поменше одна. А хто ще в нас буде? А, Валя ця троян, так? Да? Хай кожен на участку зберуться, думку кожного, тільки це швидко треба зробити, швидко це треба зробити. І так само шевченки, люди теж хочуть пити нормальну воду. Да. Те, що попробували скважини з колодязів, ми знаємо, яка це вода була. Усі хочуть пити нормальну воду. Так от, надо, я пропоную зібратися конкретно, вирішити, чи вони згодні, що це буде кооператив, чи комунгоз, чи як його назвати. Кожний двір робіть депутатові. Так, да. Кожний, тільки треба серйозно до цього питання підійти. Через те, що у нас, наприклад, на збори всі ходять. Вони знають, що це наша вода, це наші ставки. Ну дуже важко тепер буде після того, що наробили у 15-му році, навести порядок, дуже важко. Давай. Якби свого часу Віталій Володимирович, сільський голова, підняв це питання на обговорення, ми б зразу дійшли от тут єдиної думки, не було б обід. Ми б усе це вирішили і не було б цього скандалу. Село поділилося, ті хороші, ті погані. Ми в селі живемо, всі хочуть пити нормальну воду, але за неї треба платити. І в даному випадку буде кооператив вставляти той тариф. Тобто сільська рада до цього не буде ніякого відношення. Те майно, яке належить сільській раді, є закон про концесію, ми його віддамо в кооператив, ну це як оренда там, чи як воно, за гривню в год. Кооператив буде брати нормально. Ну, як рішать, не сподівайся. Я вам ще раз кажу. Для сільської ради це набагато легше, проще. І для вас в плані формування громадського суспільства взагалі супер. Оце бачу, що тут активні люди. Я в Старих Санжарах, у нас там 16-квартирний будинок, я від них вже півгода домагаюся, щоб вони типу ОСББ своє створили. Бо вони там їх 15 чоловік, вони не можуть договоритися, там хто поліде на стін лампочку поміняти. Я у вас, наприклад, дуже, я дуже радий, якби у кожному селі були такі активні люди. Не питання. Все, що вам треба. Можливо, там ті шевченки, скільки зможуть грошей зібрати, їм не хватить.
допустимо, на ту трубу, бо я міряв там майже кілометр від Свердловини, треба до Шевченок, а ще ж по Шевченкам, дай Бог, там кілометр три. А ваша лінія там прийшла в негодність повністю? Так, вона вже не годиться. Це ж по Шевченкам плюс завести туди, де кладовище підходить. Там взагалі санітарна зона, людей немає. Тобто я вас ще прошу, розумієте, ну, всі в життєвих різних ситуаціях, якщо десь сільська рада комусь проведе водопровод, ви порадуєтесь за сусідів, що їм повезло. Ну, кому не повезло, це таке життя, розумієте? Якщо ви будете на цьому зациклюватись, от ми провели за свої гроші, ми цей... Ну, значить, ви класні такі, що ви змогли організувати. Та ми без води, ми йшли на роботу в 6 ранку, приходили в 8, і води не було. Я ходила по воду за 800 метрів з відром до людей світу. Закольцовано, дві башні, закольцовані. Одна половина сидить без води. Друга половина. А яка це проблема? Ваша, ваша. Бо коли в вас нема води, ви тримаєте кран, а коли в нас нема, ви його не кажете. Ви купаєте шлангами воду на огород, і це моя проблема була? У нас на Красному селі не поливають. Я даю вам 100% гарантію. Не поливають. Так. Вадим Олександрович. Через те, що помните, Вадим Олександрович? Це буде проблема кооператива. Тому що я розумію, що важко, да? Тому що Вадим Олександрович поїхати відрізати комусь воду, тому що це буде враг на всю життя. Наталія Львович, ми з Вадимом Олександровичем скільки? 4 дня, Льоня, 4 дня. Закривали, відкривали, дивилися, куди дівається вода, чого ж її так багато йде. Ви ж, Вадим Олександрович, так і не довідділи дома те, що ми почали. Ми просимо. Ну, написали. А ви сиділи, вона нам нужна. Льоні, ви це люди добрі, вирішуйте. Ні, голова появилася, і значить не контролювати. І ви просили, і ви просили. Голова появилася. Тому що люди знають. А надо було, Вадим Олександрович, довести до кінця те, що ми тоді почали. Я вам сказав давно, що я не тримаюся за... Отож і погано. Отож і погано, що ви... Ну все, давайте про майбутнє, що... Давайте про майбутнє. Значить, я пропоную, Анатолій Георгійович, буде реально, якщо так кожний депутат на учасник зберуться, чи люди згодні йти у кооператив, чи в той комуносп, як це буде, хто візьме на себе відповідальність, але коли буде кооператив, все одно треба бухгалтер, треба касір, треба рахунок у банку, воно те саме буде, що і там. Ви за це саме тільки що критикували комунгоз. Так комунгоз ж нічого не контролює. Вадим Олександрович жодної цифри не може сказати. Так давайте самі. Воно буде те саме. Цей кооператив буде звітувати людям. Любив СББ, допустим, багатоквартирний будинок, підходиш біля під'їзду, висить. Так. Скільки потратили на світ, скільки потратили на краси, скільки потратили на зарплати, скільки потратили на там, заборчики. От таке. Це ваше. Я тільки за, щоб у вас це було. Кирович, у вас є проєкт на дарах комунгосу. Зробимо, хай він тут не. Основна тільки рада кімната. Питання дивіться. В іншому, якщо треба буде на спецдозвіл користування, щоб це було на організації ці Свердловини, да, яка має там ліцензію, все. Не питання. Ми їх оформимо на старостажарський комунгос і віддамо вам концесію. Займайтесь. Там теж працюють всього два чоловіка в тому комунхозі, повірте, в них роботи хлопати. Так, так можна його зробити води. Так що ж тут не знайдуться два чи три чоловіка? Який отримуватиме на це? Можна я буду? Так, піти, давайте ж піти. Так я ж не керівник. Всі ж мовчать. Я всього-навсього секретар кооператива і касир. Керівник. Керівник Володимир Олександрович. Але він нічого не скаже, поки ми це не обговоримо в кооперативі. Нічого. Коли ми всі 130 чоловік кооператива нашого, коли ми зберемося, обговоримо. І так треба, щоб всі обговорили, аж потім рішать що. Бо якщо ми ще скажемо, то скільки тут нас? Всього нічого. Давайте тільки так, приділяти зони. У нас скільки зони? Три? Шевченки? Красне село. Це село. Предложення, які хто що предлагатиме. Значить, я розказую. Я трошки знайомий, я робив на лінії. Значить, перше предложення. От падає цей комунхоз, усе викидає, ми робимо так, як воно є. Ну, ще скажеш, що комунхоз не можна, вода не буде на вас, тому що треба тільки комунхоз робити. Якщо додається комунхоз, додається дві зарплати.
Треба платити. Та ми і так платимо хорошенько. Ну ще добавлять, не переживайте. За побічим буде по 40 ще. Підождіть. Це ще тільки воно збивається зараз. Поки оце воно відчувається, то є перейде до них. За що ми споримось за ту башню? Нехай вона дітей буде, наша буде. Ну щоб ми за неї відвічали. Був Мазан, був Микола Григорович. Началось від Києва. Микола Григоровича там розрізали, роздали, списали. Хто знає, де воно? Ми не знаємо. Бумажку можна сказати, що було. Тоді Мазан так само соєдинив, зробив цей кооператив, він не спитав у нас, ви теж знаєте, чим воно кончилося. Тепер Троян, я не маю цього чоловіка, дай Бог йому здоров'я, що воно буде. Добавиться. А тоді після Трояна ще Петро якийсь, ще Іван прийде. І буде по 45 вода. Так я предлагаю, якщо хочете, по-старому вернутися. Значить, кооператив убирається, це один варіант. Тепер сільрада, якщо нема кооператива, це такий бурок забору. Сільрада не має права давати на людей гроші. Це так мало. Є ще дело? Подивіться, якщо... Значить, підучить. Я Новоперещепинський кооператив, ліквідовується. Ну, по закону треба буде уточнити, якщо свердловини мають належати підприємству, яке здійснює, має винтики діяльності, водопостачання, ліцензії, чисто документально на старості підприємства. Значить, що ми хочемо, я зрозумів. Ми хочемо, щоб сільрада, значить так, скважина за сільрадою. Ми, наша громада, сільрада наша. Ми вибирали вас, ви дуже за нас стояти, так? Так. Ну, ми побачимо. Значить, насос накриється, я думаю, за невеликі гроші, там 4 чи 5 тисяч перемотати насос, сільрада може дати, щоб не з людей. Де? Це чепуха. Де та централізація, де ті гроші, я не пойму. Кричать, у нас тут скільки грошей, де вони, де ті гроші? Там у воду погорову бюджет новий буде, я ще сам не знаю. Ну, асфальт з водою вкинулись, було пати. Давайте заводимо. Давайте можна я. Так, один варіант. Другий варіант. Оставляємо у ГУЮ все кооператив і тоді розчитуємо, та сторона, що робила, і ця сторона. Платимо за зелень, там, за зелене, платимо за цвіт. Ну, в нас буде тариф, ось ці дві ветки, що ми за свої вели, буде дешевший від того, що проведено ще при Клименкому покойному. То там було проведено, я не знаю, лінії це висчитувати. Ну, по-моєму, лінії всі заміняні, ну, я не знаю. Де? А, до Собчаки там міняли за кошт сільради. Сам не знаю, як дорізали силові, це знаєш, чи не знаю там. Коротше, підходимо до другого варіанту. Остається кооператив, і ми рішаємо, коротше, скільки платитимуть. Якщо таке, не встроїть тих людей, бо більше платити. Понімаєте? Як ви ходите з оцього? Давайте з кожного, де, з кожної в'ятки, чоловік по чотири. Дурних умних, общем, зібрали, щоб ми всі раду прийшли і отак у місті рішили. Бо тут ми будемо друге на друга гавкати і на тому ході. Оце правильно. Да. Це раніше ми ж так робили, Людмила. Так, скільки у вас є? А то ніжці, за то як оті по чотири зберуться, щоб оті по чотири пішли на свої участки, щоб люди одобрили, проголосували за те, що там. Ну це друге питання. Оце я таке предлагаю. Ну тільки це з головою сільради, якщо... Рішимо, так. А ні, давайте платити. Тепер тарифи. За що тарифи, я не знаю. Куди оце це 8 гривень чи 40 гривень? Підожди, підожди. 40 гривень пішочки у нас не будуть дачі. Я поняв. Так от усі 40 гривень уходять. Вода подача існує, наприклад, там 10-15. А от і 30 гривень уходить. Начальникові, бухгалтерові. У вас які? Льоня, Льоня, на 60 метрів чи на стільки? Ну, чоловік. Ви знаєте, в старих старостах, на 102 метрів. Трошки дорожче, знаєте, підтримку. Де ж на 100 метрів? Це на 100 метрів. В общем, до чого ми дійшли? Значить так, збираємося з кожної сторони, це я предлагаю. З кожної сторони відв'єм.
там по 3-4 чоловіки, хто там представляє тебе, кому ви довіряєте. Всі соберемо сільраді, голова сільради. Депутати. А, і депутати. Вони вам дуже проголосували за кооператив, так а чогось вони за воду не платять. І води в них немає. За нові. Один. Бовка, можна я добавлю? Добав. Суть в тому, вся проблема в чому. Ми провели за свої гроші, це вже обговорили. Сьогодні був Мазар, завтра прийде Огунь, післязавтра ще один Огунь. Вони до банкротства доведуть оцей кому хтось і приватизірують. І ми за своє без батька навчити, ми їм будемо платити. Нам дайте, будь ласка, документ на нашу громадську башню. Ми не відбираємо, ми не забираємо. Весь садик, лісничество, хто що хоче. Нам зробіть документ. На подогійні башні. На кооператив. Нас документи є зроблені, але ж нам їх виконком не погодить. Нас зроблені. Ось нічого. Давайте рішати завод. Це на одну кучу, нічого ж не рішить. Так, хто ж обрагає війна? Ви нікого не запрошуєте. Люди вискажуть свою думку. Нас запрошувати не треба, ви самі. Понятно, обов'язково. Чого буде комунхоз? Я ж вам сказав, мало перечепиться, і комунхоз буде літній дух. Коли ж ви що, Мазар? Я знаю, чого ці комунхози робили собі декілька. Я вибрав Огуя, що в нас було менше голосів. Раніше можна було без дозвіл на водокористування оформляти на сільську раду. І тоді комунхозів по селах не було. А 3 роки назад зробили, що сільська рада не може оформляти на себе спецдозвіл. І всі кинулись робити комунхози. Руденівка, Мала Перещепина, другі села. Я хочу почути, скільки у вас віток і скільки чоловік до мене прийде вже з пропозицією. Всю. 3 віток? Та які 3? 4. Значить, Хоч і в понеділок. Та ні, треба рішити. Тоді в який час. Подзвоните, кажете, ви готові. Я під'їжджаю, вирішаю. Ми раді цього скарту віточка. І хорошо, а що ви з'яви чину? Така як нема віточки оце в нас. Ви чули, вони за свої гроші провели, а вам, значить, за гроші зі славою. Де ми проводили за свої гроші? А у вас хороша ситуація? Стійте, ради, ви за своє Дякую.
вами платити гроші. Це ваше закордоване. Не дуже нам. Давайте зараз старий сержант, Женька Бара,